Сьогодні, скажімо, я прочитав такий неприємний лист від студенту філософ про знову ж таки стан туалетів в 18-му корпусі. Справедливі зауваження, тільки що цей автор листа знову ж таки був абсолютно далекий від розуміння, де він знаходиться, як працює система управління університетом. Ну, довелося мені поговорити з деканом, очевидно, декан також забув про оці обов'язки, очевидно, закінчиться це доганою декану, але я, хто з ФІО тут є? Я. Ви хто? Голова прокуратури. А студради? Що? Немає. Ви? Як вас звати? Михайло? А вас звати як? Андрій. Значить, Михайло Андрій. У вас, це я знаю, дійсно стан, бачите, яку прозу ми з вами обговорюємо, але не можемо її обійти зараз стороною. У вас дійсно поганий стан. Коли я попрацював сьогодні з деканом, зрозумів, що він дійсно добре доводить теореми, але став досить далеким від прози життя. Тому буде мати догану декану. Але вас я прошу включитися одразу в ці процеси. Ви маєте знати, скільки людей відповідає за цей стан. А у вас там в штатному розкладі їх з десяток. У вас на ФІОТі, я вас хочу поінформувати, в цьому році 2 мільйони 137 гривень на ці справи, фонд. Також можна позолотити все. Тому маєте займатися наведенням порядку у власному будинку. От така ситуація. І так буде і далі. Отримаю від студентів, я не буду ходити моніторити ваші, стан ваших аудиторій і так далі. Ви маєте це робити. Але якщо я отримаю від студентів скаргу, буду питати одразу з деканом. Про це, до речі, декан ФІОТу буде звітувати у нас на адмінраді, там і буде і догана. І всі інші зрозуміють, що потрібно виконувати те, що було введено раніше. Але одразу буде до декана велика претензія про те, що він повинен організовувати, але також і прохання до вас. Ви частина системи управління. Тому що якщо ми кажемо про самоврядування, то це самоврядування вашого життя і вашої роботи. Це управління багатьма процесами в тому середовищі, в якому ви живете і навчаєтесь. Ну, вибачте, що так довго ми розмовляли про ці прозаїчні речі, але це досить важливий приклад самоуправління, організації самоуправління. І для цього ви обрані, і цим ви маєте займатися.